WeBet Ukraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Усім, хто хоче знати усе про найтоповіших українських футболістів, привіт! Ви дивитесь 13-й випуск дайджесту «Збірники». Сьогодні про таке. Аналізуємо і розбираємось, чому в неділю не виграв Арсенал, а звинувачують у цьому Зінченка. Де продовжить кар'єру Яремчук? Розглянемо усі варіанти. І гольове повернення Ярмоленка у традиційному дайджесті вікенду. Українці, які в АПЛ мали ігрові хвилини, не отримали бажаних результатів. Вікенд першим починав Віталій Миколенко. У матчі з МЮ українець отримав лише другий тайм, замінивши Бена Готфрі. Саме з його флангу прийшов перший гол у ворота Евертона. Та й атак правою бровкою Манчестера було куди більше. Болівальники Евертона у соцмережах жартують, як Готфрі і Миколенко файтяться за місце в основі. Але відзначають, що українець куди кращий лівий захисник. Між іншим, Микола виграв усі єдиноборства у другому таймі, але і риски пропустили вдруге. Тому програли 0-2. Михайло Мудрик минулого тижня провів два матчі. Ну як два матчі? Він зіграв 34 хвилини, 12 проти Ліверпуля і 22 проти Вулверхемптона. З Лівером була суха нічия, а Вулвзу сині взагалі програли. Дві гри під керівництвом двох різних тренерів. Спершу то був Бруно Сальтор, а нині ж у Челсі повернувся Френк Лемпер. До речі, на тренуванні він особисто поспілкувався з українцем. Загалом Мудрика минулого тижня затегали у пресі та соцмережах. В англійських ЗМІ повідомили, що Міша планує перевести батьків у Англію для кращої адаптації. А екс-гравець Челсі Густаво Поєт в інтерв'ю Evening Standard заявив, що Мудрик – вибуховий вінгер і стане для Челсі другим Азаром. Між іншим, цим він спровокував такий собі флешмоб у мережі, де фани Челсі кажуть, що ось так, як колись забив Азар, Мудрик заб'є Арсеналу та позбавить його титулу. Олександр Зінченко був єдиним серед українців, хто на вікенд вийшов звично в основі Арсенала, який грав проти Ліверпуля. Та на цих світлинах наприкінці матчу на Сашка важко дивитись. Саме його в Еншпілі на фланзі обіграв Олександр Арнольд і виконав точну подачу на Фірміно, який приніс Ліверпулю нічию 2-2. І це після того, що господарі Енфілду поступались 0-2. Наступного дня Зінчі у своєму інстаграмі виклав пост з наступним змістом: «Не найкращий день для колективу, але разом рухаємось до кінця». Чи справді ви, Зінченко, найменш брудний футболіст АПЛ? Він фолить усього раз на 583 хвилини. Ще на хвилинку затримаємось у Англії, аби сказати кілька слів про Забарного. Ілля на тижні дебютував за Борнмут, хоча поки зіграв лише 5 хвилин. Дебют не надто вдалий, Борнмут поступився Брайтону 0-2, а другий гол – пряма відповідальність українця. З приємного для Забарного – сентиментальна зустріч з екс-тренером збірної України Андреа Мальдерою, котрий нині у штабі Дезербі. У суботу Забарний на поле з лави запасних так і не вийшов, але Борнмут на виїзді мінімально обіграв Лестер. Для Руслана Маліновського вікенд вдалим також не назвеш. Українець отримав мінімум ігрового часу в матчі з Лор'яном. Він вийшов на поле аж на 81-й хвилині. Утім, був зайнятий далеко не атакою. Ось тут ціною жовтої картки зривав контратаку суперника. А тут вимушений був відбиватись біля своїх воріт після стандарту. Ну як наслідок, у Маліновського найнижча оцінка серед усіх гравців Марселю. І основи, і запасу. Підсумок зустрічі – нічия 0-0, і Марсель уже відстає від другої сходинки на 2 очки. Єдине додамо, що на тижні Маліновський зустрівся у Франції з українськими біженцями. Футболіст розповів, що бути в Марселі в оточенні українців – це те, що приносить йому задоволення. Ну і давайте трохи поговоримо про Едуарда Соболя. Він ще у п'ятницю відіграв увесь матч у складі Страсбура проти, між іншим, другого Лансу, який відірвався від Марселя. Відірвався, бо переміг команду Соболя 2-1. До честі українця скажемо, що його прямої вини у пропущених голах немає. Українець же відіграв доволі непогано, висока точність передач і практично всі виграні єдиноборства. Що ще треба від захисника? У кінці давайте вже хоч трохи про приємне. Нульову нічию Жирони Віктора Циганкова з Барселоною на Камп Ноу однозначно заносимо в позитив. Українець за кілька днів до гри надихався зустрічю з фанами. У Каталонії Вітя вже зірка. За його автографом вболівальники будують черги. А якби ще Віктор забив на самому Камп Ноу, а шанси то були, ось хоча б на другій хвилині дуже небезпечний удар. Ну а тут Кастельянос справжній
точніше, зіграв то як нападник. Вирішив пробувати сам і не влучив, а міг же котити циганкову на порожні. Після гри тренер Мітчелл зізнається, що форвард плакав у роздягальні через цей момент і вибачався перед Віктором. Але вже як є. Нехай тоді забирає собі свою найнижчу оцінку в матчі. Віктора ж замінили на 71-й хвилині, і у нього третя з кінця оцінка. Той удар на другій хвилині був єдиним у матчі для нашого футболіста, хоча всі свої єдиноборства він виграв. А як би ви оцінили цей перформанс українця? Ну а підсумуємо найкращим виступом нашого збірника на вікенд. Минулого тижня ми говорили про те, як Андрій Ярмоленко надихає партнерів з Аль-Айну на голи. Цього разу він відзначився сам. Ярмола замкнув простріл на дальній стійці і приніс команді Реброва перемогу з рахунком 3-0. Ну бодай хтось з українців може внести собі цей вікенд в очевидний актив. Ну а зараз обіцяний матеріал про Зінченка і його вплив на гру з Ліверпулем і не тільки. Дивіться уважно, аби нічого не пропустити. А перед цим нагадаємо, що партнер нашого каналу – компанія VBET, преміум-спонсор збірної України з футболу. В закріпленому коментарі під цим відео на всіх глядачів збірної чекає бонус від VBET. Заходьте за посиланням і забирайте свій подарунок. Разом сильніші. І хоч на цей гол Фірміно фанам Арсенала досі боляче дивитись, варто визнати, до нього призвела ціла серія помилок. Це не провал лише українця. Рахуйте самі. Підбирання м'яча залишається за Салахом. Хендерсона, здавалося би, витискають зі штрафного майданчика. Але потім всі наче ігнорують забігання Арнольда. Водночас система оборонних підстраховок не спрацьовує. Габріель, очевидно, запізнюється зі своїм зміщенням, ну а далі ви і так все знаєте. Давайте абстрагуємось від голу і оцінимо гру Зіни на Енфілді. По-перше, варто врахувати контекст. Матч був дуже нетиповим для Арсеналу щодо цифр. Так мало м'ячем каноніри цього сезону ще не володіли. Але такі обставини зробили Зінченка іще більш важливим для Арсеналу з точки зору дистрибуції м'яча. Українець традиційно в топі за кількістю передач, але це вже нікого не здивує. А зараз вдумайтесь, зв'язки Зінченко-Мартінеллі, Зінченко-Джака, Зінченко-Парті – це три найбільш популярних варіанти руху м'яча під час контролю лондонців. Тобто за великим рахунком уявити атаку Арсеналу, яку готували би без участі Зіни, доволі складно. Він вже інтегрований в ДНК команди Артети дуже глибинно. Ще одна тенденція у грі з Ліверпулем – Зіна менше втрачав м'ячі, аніж зазвичай. На Енфілді було 3 втрати за гру, причому всі сталися у другому таймі. За такої інтенсивності це й не дивно. Ба більше, Зіна втрачав м'яч найменше в складі обох команд. Маємо спостереження і щодо єдиноборств. Часто Олександр перетинався на полі із Салахом. Українець 4 рази вступав у боротьбу з Мо і в підсумку їх мікропоєдинку 3-1 на користь нашого збірника. А от Арнольду Сашко двічі програвав у єдиноборствах. Одна із цих поразок – це той самий епізод із другим голом Ліверпуля. Якщо резюмувати, то з Ліверпулем Зінченко зіграв матч на своєму високому рівні. Це точно не був провал, як написали в хайпових ЗМІ, а тому і підстав хвилюватися за його місце в основі немає. Цієї неділі у Зінченка великий ювілей – 100-й матч в АПЛ. Ми впевнені, це вартує вашого лайку. І це ще не все. Далі на вас чекає сюжет про Романа Яремчука і його майбутнє. А поки про головне – про нашу з вами перемогу. Збірна оголошує збір коштів на дрон для ЗСУ. Як долучитися? Донатьте від 100 гривень на банку за посиланням в описі до цього відео. Та беріть участь у розіграші крутих призів від наших партнерів – компанії VBET. Футболка збірної України з прізвищем «Коноплянки», ігрові м'ячі та оригінальні шалики. Приєднуйтесь до збору. Разом сильніші! Ну а тепер про Романа Яремчука, кар'єра котрого опинилася у занадто глухому куті. Якщо ще минулого тижня у всіх нас горів вогник надії, що наш форвард побореться за шанс у нового тренера Брюге, то після недавнього спічу Ріка Деміля все стало ясно. Рома може шукати собі нову команду. Ми вже традиційно заглянули одним оком у майбутнє і визначили, де в Яремчуку було найзручніше перезавантажити кар'єру. Отже, перше, від чого відштовхуємось – тренер.
Про це говорили мільйон разів. Роман з тих футболістів, що дають результат виключно тоді, коли мають повний карт-бланш коуча. Логічний висновок – беремо тренерів, у яких Яремчук був 100% основним і найбільш результативним. Що маємо? Найяскравіше сяє в наш страйкер у Віма Де Декера. Ви вже, мабуть, такого і не пам'ятаєте. Та й нема чого пам'ятати. У коронавірусний сезон Гент повірив у молодого коуча, але з результатами не склалося. Зате Рома має під його орудою 11 результативних дій у 12 матчах. Зараз цей тренер набрався досвіду і найпевніше виведе Васлон Беверен у вищу лігу. І оренда Яремчука у цей клуб не такий вже й нікудишній варіант. Витіснити там зі складу треба буде всього-навсього 37-річного Д'ємерсім Бокані. Коротше кажучи, варіант далеко не топ, але робочий. Якраз те, що треба, щоб відчути себе лідером на фоні менш класних партнерів. Йдемо далі по списку улюблених тренерів Яремчука. Так, у Минаї до Володимира Шарана Роману ще зарано камбечити, а данець ЄС Торуп вже півроку безробітній. І в топ-4 залишається Хейн Ван Хазебрук. Він досі у Генті. Стрьомний варіант, звичайно. Пам'ятаємо, як Рому зустрічали фани під час матчу Гент-Брюге восени. Ну але погодьтесь, історія знає чимало подібних камбеків з покаянням. І навіть після найжорстокішого хейту, як було, наприклад, з Лукаку, блудних синів все одно пробачали. Щоправда, є один великий нюанс. Яремчук теоретично стане потрібен Ван Хазебруку і Генту, якщо клуб продасть нинішнього свого топ-страйкера Уго Кьойперса, найкращого бомбардира чемпіонату. Якщо абстрагуватись від колишніх тренерів Романа, можна розглянути інші оптимальні топ-варіанти. Відштовхуємося не від тактичної схеми, адже наш форвард не раз доводив, що вміє діяти у всіх формаціях. Беремо за основу головні ігрові чесноти Яремчука. Вміння пресингувати – раз, бути корисним при обороні – два, чіплятись за м'яч попереду за рахунок фізичних даних – три. Чим не ідеальний страйкер для Шона Дайча в Евертоні. Згадайте його улюблених форвардів часів Берні – Ешлі Барнса та Кріса Вуда. Зараз Роман з будь-ким з чинних гравців Евертона міг би сформувати не гірший дует. А якщо іриски продадуть своїх зірок – Кальверта, Люїна та Грея, то взагалі дорога в склад буде відкрита. Так, тепер до чого це все і чому ми звернули увагу саме на Евертон? Бо минулого літа іриски наче предметно цікавились Яремчуком. Ну а тепер українець значно подешевшав. Тож, come on, Тофіс! Тепер про більш свіжу чутку – Майнц. Нам вона, звісно, подобається. І Яремчуку ніби німецький футбол має підійти, і Майнц далеко не аутсайдер Бундесліги. Річ у тім, що клуб має клієнтів на свого лідера – центр-форварда Каріма Онісіво, і шукає наче заміну. Але у складі, окрім Онісіво, зараз ще як мінімум троє людей, які готові стати основним центр-форвардом. Тож цей варіант буде не найпростішим для Романа, якщо Майнц раптом зупинить свій вибір на українцеві. А наприкінці найбільш сентиментальний варіант для Яремчука і той, мабуть, який би хотіли більшість уболівальників. Ігор Суркіс буквально минулого тижня раптом заговорив, що дуже би хотів повернути свого вихованця в Динамо. І здається, якби журналіст не запитав про Романа, президент сам би почав шукати варіант заявити про це. Але не все так просто. Найпевніше, з літа у Києві буде працювати новий тренер. І від того, хто це буде, мабуть, і залежатиме вибір Яремчука. Ось такі справи. Чекаємо ваш варіант нового клубу для нашого збірника у коментарях під цим відео. Ну а якщо вам сподобався хоча б один з наших, лайкніть цей випуск. На цьому все. До зустрічі за тиждень. WeBet Ukraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші!